Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Волонтери Узбережжя допомагають двом багатодітним сім'ям добудувати і утеплити своє житло, а також зводять вуличну сцену на території місцевої школи. Ці волонтери – представники культурно-освітнього проєкту «Будуємо Україну разом» благодійної організації «Львівська освітня фундація». Про це повідомила організаторка проєкту Марина Балака. За її словами, працюють 25 волонтерів проєкту і ще їм допомагають стільки ж волонтерів-жителів Узбережжя. Волонтери проєкту «Будуємо Україну разом» фарбують лавки для вуличної сцени, яку мають звести на території другої Збаразької школи. Лавок має бути 80. Ми взагалі робимо цю сцену, бо в нас в нашій школі є актовий зал, але там ми багато років проводили там всякі концерти, але, як сказати, вже в не найкращому стані цей зал. І оця літня сцена, по-перше, там буде більше місця, більше людей зможе приходити туди, і будуть проводитися різні концерти для міста, не тільки для нашої школи. Це проєкт сцени. Його розробили інженер-проєктант Володимир Демчук та архітектор Арсен Габрик, які працюють в архітектурному бюро при Збаразькій міській раді. Сама сцена по кошторису буде коштувати практично 500 тисяч, півмільйона. Це дуже великі кошти. А лавочки будуть коштувати десь біля 100 тисяч. Одна лавочка повністю вже готова, це є 1000 гривень. Тобто от ми вже маємо майже готові довести до завершення 40 лавочок. Ну і решта ще будемо працювати. На будівництво та облаштування вуличної сцени із фонду Міністерства молоді і спорту Львівської освітньої фундації та збаразькі волонтери проєкту «Будуємо Україну разом» поки що виділили 60 тисяч гривень. Загалом вартість сцени – 500 тисяч гривень. Збудувати її планують за 2 роки, каже координатор проєкту «Будуємо Україну разом» Марія Багрій. Це територія, де планують збудувати сцену. З лівого боку буде знаходитися саме сценічна та площадка розміром 10 на 9 метрів. З одного боку буде пандус для людей з особливими потребами, з другого боку буде сходи, спереду буде бруківка для того, щоб можна було ще задіяти для якихось локацій. Вся решта територія майже до кінця – це будуть глядацькі лавочки, передня частина з них будуть стаціонарні, другі частини будуть зйомні, переносні, їх можна буде використовувати і в навчальному процесі, а там можна буде організовувати квести, різні заходи, спортивні змагання. Волонтери сьогодні розпочали допомагати двом багатодітним сім'ям. Для однієї добудовують будинок, для іншої – утеплюють помешкання, розповідає адміністратор табору проєкту «Будуємо Україну разом» Марина Балака. За її словами, на проведення робіт у кожному будинку Львівська освітня фундація виділила по 20 тисяч гривень. В деяких містах сім'ї самі подаються на допомогу, тому що інколи це єдиний шанс їм допомогти. А в цьому місті місцева команда декілька сімей виділила. Ми приїхали в березні до них в буртур, такий ми буртур перед таборами проводимо. Подивилися, і ці сім'ї нам підійшли, по-перше, за категоріями, по-друге, вони будуть комунікабельні, це дуже важливо, адже волонтери так само хочуть спілкуватися і бачити, кому вони допомагають. Тут проживає багатодітна сім'я Володимира та Анжели Чубарів. У них 3 дітей. Волонтери добудовують кімнату до їхнього житла. Ми зараз добудовуємо площу для сім'ї Чубара. І зараз площа хати становить 6 на 3 метри. Ми розширюємо на таку саму площу 6 на 3. Ми завезли газоблоки і цемент орієнтовано на 18 тисяч гривень. І разом з накриттям сума дійде десь до 25 тисяч гривень. Я рада, що добудують хату нам, і я буду догратися. Ми знаходимося на подвір'ї Андрія Драпали, учасника бойових дій на сході України, який разом з дружиною Оленою виховує 4 дітей. Зараз його будинок волонтери готують до утеплення. Ми сьогодні зранку почали оббивати хату. Вже, як бачите, є прогрес від старого матеріалу. І будемо клеїти новий. Це пінопласт на клей. Ми закупили матеріалу на 18 тисяч. У нас є такі 2 інструменти. Сокира, нею легше, бо вона гостріша. Нею можна більші куски відвалювати. А загалом молоточками.
конструкцію, яку на даний момент от, людям, які допомагають мені, моїй сім'ї, волонтери, їм було удобніше десь, де високо, ну, от треба їм сконструювати таку конструкцію. Зимою зараз, те, як ви знаєте, що морози, вони трохи зараз холодніші, може буде колись і тепліше, але дійсно четверо дітей виховуємо. Дружина не працює, бо в декреті, ну, на одну зарплату витягуємо, як можемо. Дуже би хотів ще подякувати ще раз організації, що є волонтери такі, які дійсно щось допомагають. Завершити утеплювання будинку для сім'ї Драпалів та добудовувати помешкання родини Чубарів волонтери планують за 2 тижні. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Всього на проєкт «Узбаражі», каже Марина Балака, Міністерство молоді і спорту має виділити 160 тисяч гривень. Львівська освітня фундація – ще 50 тисяч. І волонтери «Будуємо Україну разом», які проживають у Узбаражі, зібрали близько 40 тисяч гривень. Більше тонни водоростей витягнули із водойми у гідропарку Топільче в Тернополі працівники водного господарства області. Про це повідомив завідувач парку Топільче Юрій Бойко. За його словами, очистку води у парку розпочали в п'ятницю. Це роблять вперше за останні 30 років. Із бюджету тернопільської громади для цього виділили 1 302 000 гривень. Як чистять водойму, бачила Світлана Лазорик. З 8-ї години троє працівників регіонального офісу водних ресурсів області в парку Топільче чистять водойму навколо Козацького острова. Беру борону на лодку, плуву на середину, шукаю, де є багато водоростів, закидаю борону і хлопці тягнуть водоростів до берега. Іначе їх немає як витягнути, а земснаряд воно забиває. Далі за допомогою земснаряду робітники будуть викачувати намол. Ми взяли на водгоспі, вулиця Чехова. Він працює, ну як, має ті двигуни, тягуни, і вони через шланги ті викидають просто продовження шланги в будь-яку територію. 1,50 м, 1,70 м то буде достатня глибина озерця. Аналіз мулу на вміст шкідливих речовин робити не будуть, повідомив директор комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя Микола Лесів. За його словами, їх вивозитимуть за межі парку, куди саме не уточнив. Еколог, доктор географічних наук Любомир Царик розповів, що складати мул на території парку навіть тимчасово не бажано. А особливість на мулів така, що в них зосереджуються найбільше забруднюючі речовини. Концентрується. Тобто вода як передаточний такий інструмент. В воду попали забруднюючі речовини, і вони акумулюються або в намулах, осідають на поверхню днища, або вони асимілюються якимось чином рослинками. І тоді з відмерлими рештками теж осідають на дно. Якщо він буде складуватися і знаходитися ось тут на місці виїмки, так, на берегах цього ставку, то він, звичайно, буде фонити, тому що в нього концентрація різноманітних, навіть важких металів, інших речовин є доволі високою. Юрій Бойко каже, що на цій водоймі роботи триватимуть ще 4 місяці. Далі чиститимуть 6 водних каналів в парку Топільче. Там ті в нас, ну як сказати, не особо заростають. Там є така ще одна там біля цього, ну, але вона так поверхнево тільки вкрилася тою ляскою. То, а там ті більш-менш в такому нормальному стані. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Рішення про очищення каналів і штучних водойм у парку було прийнято 23 липня на виробничій нараді в Тернопільській міській раді, на якій обговорювали очищення водних каналів. Про це повідомив директор комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку Тернополя Микола Лесів. За його словами, водойми в парку не очищувалися більше 30 років. Сьогодні на вулиці Підгородня, 48 у Тернополі не буде електропостачання з 9 до 13 години. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Сьогодні у Кременці другий день літнього чемпіонату України із санного спорту на санкороликах серед дорослих, повідомив президент Федерації санного спорту України Анатолій Малищик. За його словами, сьогодні у програмі о 10-й годині розпочнуться тренувальні заїзди чоловіків, а о 12-й годині тренуватимуться жінки. Офіційні заїзди та відкриття змагань 8 серпня.
За добу у Тернополі народилися 17 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися 10 немовлят, 7 хлопчиків і 3 дівчинки. Про це повідомила медсестра Ірина Мушинська. І у перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста народилося 6 хлопчиків, повідомила акушер Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на завершення про погоду. Сьогодні в області хмарно з проясненнями, можливі короткочасні дощі, вітер південно-західний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря в день від 24 до 26 градусів із позначкою плюс. Розповіла синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. А я бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди і нагадую, що наступний наш інформаційний випуск о 13:30. Залишайтеся разом з нами і наші новини переглядайте на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. На все добре!